І наостанок, вчора у Миколаєві закінчився юніорський чемпіонат України з фехтування. Завершальними стали поєдинки на шаблях. Емоційно та галасно у Миколаївській спеціалізованій спортшколі Олімпійського резерву з фехтування завершувався юніорський чемпіонат України. Близько сотні спортсменів змагалися у командному заліку на шаблях. Кожен поєдинок тривав до 45 очок. Поки один з команди фехтує, інші активно уболівають. Марина Форсюк очолює збірну міста Нетишин на Хмельниччині. Дівчина у фехтуванні вже 12 років. Брала цей вид спорту, я вже скажемо, давненько. І вирішила в ньому залишитися ще з самого дитинства, тому що так скажу, мені дуже це імпонує. У мене характер сам по собі такий важкенький, як це скажемо. І це, ну, мені здається, що саме сабля добре характеризує моє внутрішнє я. Учасники представляли 6 українських міст. Крім Миколаєва, це Київ, Черкаси, Харків, Одеса та Нетишин. Найбільше ажіотаж, кажуть миколаївські спортсмени, викликають поєдинки на рапірах та шпагах. У змаганнях на шаблях конкуренція куди менша. Це сравнювати з рапірой або шпагою, коли у них на чемпіонаті України збирається по 70, по 80 чоловік, і у них там просто воїни за призові міста йдуть. І там, ну, 100% сказати, хто буде в призах, невозможно. А у нас, коли всі збираються на чемпіонаті України по саблі, то вже приблизно 3 чоловіка в призах, це 100% кожен назве фамілію їх і все. Тож, аби додати трохи інтриги, в рамках чемпіонату миколаївські фехтувальники-рапіристи вирішили спробувати себе ще й у поєдинках на шаблях. Регламент змагань дозволяє заявитися у 2 видах зброї. Серед претенденток і миколаївчанка, уже бронзова призерка цього чемпіонату у фехтуванні на рапірах Аліна Полозюк. Рішили спробувати себе в новому, тим більше екстрім такий, можна сказати, дуже сильно по скорості відрізняється. І також у нас ми наносимо уколи, а вони б'ють удари. За підсумками 2 останніх днів чемпіонату, серед шаблістів в індивідуальному заліку у миколаївців 4 медалі. У дівчат – золото в Олександр Бондар, бронза у Софії Полонко. У хлопців В'ячеслав Дзюба став 3-м, Богдан Боговін – 2-м. У командному заліку миколаївці до свого активу записали ще 2 золота і бронзу. Тетяна Коренківська, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву».